Всім привіт! Сьогодні був в Копанях. Хто не знає, що таке Копані, це Копані ринок, один з найбільших ринків в Україні. Покупці, їдьте, купляйте товар у нас в Копанях, щоб наші фермери заробляли з цього гроші. Бо вирощуватися все тяжко, а ціни дуже маленькі. Тож, їдемо, купляємо в Копанях. Ціни на сьогодні. Огірочок у нас сьогодні коштував 12-15. Редисочки було багато, редиска коштувала 3-4, просили за редиску. Помідор був турецький, турецький помідор коштував 40 гривень. Молода капуста 18-17 гривень. Було, коли я був, було 3 машини всього лиш. Був молодий буряк коштував 28 гривень, просили за молодий буряк. Побачив його перший раз, може він ще до цього був, але я перший раз побачив молодий буряк. Молода картопля коштувала 38-40, а червона молода картопля коштувала 50 гривень. Мілку можна було взяти за 20 гривень. Клубніка була одна машина, коли я був, і вона коштувала 65 гривень. Просив за неї, там осталось небагато, каже, забирай за 60. Кабачки молоді була також одна машина, 27 гривень просив за них. Потім буряк, морковки молодої не було, була стара морковка, яка коштувала 5,50. Цибуля пророщу можна було таку взяти, не очень, за 9 отдавав мужик, а така красива цибулька, що полежить добре, коштувала 14 гривень. Посадочна картопля, хтось привіз, там по 6 була, і була посадочна картопля, там де вся картопля, хто знає, де в ринку, від 9 до 11 гривень посадочна картопля. Картопля, щоб їсти, від 9 до 11 гривень. Був часничок посадочний, ну і такий їсти старий весняний. Він коштував від 80 мілкий, середній 120 і крупний 140 гривень старий часничок. Навірно ж на посадку, щоб собі чистити. Що ще? Ціни остальні всі ті самі. А, ще пекіночка. Пекінка коштувала 18 гривень. Просив. Була одна машина. Так, от такі от ціни на Копані. Все остальне стоїть на своїх місцях. Всім дякую за просмотр. Ставимо лайк, підписуємося, ділимося цим відео, щоб більше людей бачили про наш ринок, знали про наш ринок Копані. Щоб більше хто приїжджав з різних областей, закуплявся в нас, щоб ми вирощували і здавали наш товар. Всім всього найкращого, па-па!